Чим саме можуть допомогти батькам, які виховують підлітків, біографії відомих людей? Вітаю, друзі, мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Озвучу вам декілька питань від батьків-підлітків, які звертаються до мене за консультацією. А чи все нормально з моєю дитиною? Чи вона розвивається за правильним сценарієм? А те, що дитина робить так або якось так, це нормально? Цілком розділяю та розумію таке турбування, тим більше, що попереду вибір спеціальності. Нагадую, ми говоримо про підлітків. Відповідь на такого типу питання складається з двох частин. По-перше, з точки зору норм психічного розвитку, відповідно до віку дитини. По-друге, а ось тут саме цікаве. Досі бачу батьків, які слово «блогер» або «кіберспортсмен» сприймають як синонім слова «наркоман». Якщо для вас це досить екзотично, тоді так. Періодично бачу батьків, які будь-яку професію, що обрала їхня дитина, сприймають як синонім словосполучення «майбутні невдаха». Друзі, все дуже швидко змінюється. І я навіть відчуваю, що мої приклади з блогером та кіберспортсменом не є чимось новеньким. 2 лютого 2024 року інтернет-видання Forbes UA опублікувало статтю під назвою «В Україні з'явилося 42 нові професії, 29 з них у галузі IT». Рекомендую ознайомитись. Головна проблема часто полягає у тому, що зовсім невідомий є той сценарій, який обрала дитина. Той шлях, який ховається за назвою професії, є лякаючим. Стає тривожно або моторошно, страх охоплює оця клята невідомість. Короткий шлях подолання цього батьківського страху є візит до психолога або профорієнтолога. А звертати на біографії видатних людей я раджу для розширення сприйняття можливих життєвих сценаріїв. В принципі, підійдуть біографії будь-яких людей. Просто біографіями видатних людей займаються професійно, і їх простіше знайти. Колись у радянські часи була така серія «ЖЗЛ» – «Жизнь замечательних людей». В Україні видавався журнал «Лічності», а також «Лічності України». Є тематичні пабліки та ютуб-канали. Коли торкаєшся оцієї купи біографії, стає зрозумілим, що успішних сценаріїв життя дуже багато, а ідеальних не існує. Успіх приходить у різному віці, шлях до нього іноді дуже короткий. Наприклад, Моцарт, Блез Паскаль. А іноді успіх приходить у досить зрілому віці. Наприклад, Гарланд Сандерс, засновник KFC, та відомий письменник Джон Рональд Руел Толкін. Різні умови, злети та падіння, наявність вчителів, доленосних осіб і багато чого ще. Все це розширює сприйняття того, як по-різному складаються шляхи людей. І, можливо, ви не будете так ретельно прив'язувати долю вашої дитини до якогось знайомого сценарія, а разом з цим зменшиться ваша тривога. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.